У Кіровограді в бібліотеці Бойченка відбулась творча зустріч з письменниками-земляками. Її організували представники літературного клубу «Степ». У гості запросили юних літераторів з об'єднання «Читальні сходи», яке діє при машинобудівному коледжі. Визнані письменники декламували свої твори, розповідали про тонкощі творчої роботи та відповідали на запитання студентства. Хотілося б, звичайно, щоб молодь цінувала ось ці наші витвори, щоб вони пам'ятали, що не хлібом єдиним, а обов'язково треба мати зв'язок, тим більше із місцевими поетами, із книжкою.